Я випускниця Одеського національного медичного університету. Навчалась тут 5 років, так як поступила відразу після медичного училища. Тут провела дуже багато гарних моментів та часів, так як навчались ми і практикувались в лікарнях, навчалися після пар в нашій анатомці та також практикувалися в наших симуляційних класах. Якщо ви хочете стати гарними спеціалістами та лікарями, то я вважаю, що саме наш Одеський національний медичний університет – це місце для вас.